вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» усі найцікавіші подробиці святкування Дня фізичної культури і спорту у Києві. Нашу спортивну сім'ю ніщо не може остановити. Про те, як олімпійський урок проводили. Для чого це і розвиваємося? Про те, як на Хрещатику стрибали. Не 45 хвилин, а набагато довше. Не у класі, а на вулиці. Ось що таке справжній олімпійський урок. Це унікальна всеукраїнська акція, присвячена святкуванню Дня фізичної культури і спорту. І їй немає аналогів у світі. Вона започаткована Національним олімпійським комітетом. І щороку її популярність лише зростає. Розпочинався 9-й урок традиційно з конкурсів для малечі, у яких вони вигравали подарунки. А потім провели традиційну зарядку з олімпійцями. Для чого стоїм, розвиваємося? Підготувала і провела цю зарядку призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики Ганна Бессонова. А допомагали їй призери та чемпіони Олімпійських ігор, а також тріумфатори юнацького олімпійського фестивалю в Утрехті. Ми спортсмени, які стояли на сцені і робили цю зарядку, ми отримали удовольствие. Нам дійсно не було холодно, і ми розм'ялись, збодрились, і у нас тепер буде хороший день. Рад, що в цьому році довірили Ані составити зарядку. Ну, вона все-таки умеет это делать, как вы сегодня уже видели. Поэтому, ну, здесь нет никаких... Если она будет всю жизнь ее делать, пусть делает. Отлично. Сейчас настроение отличное. Мы так зарядились от зарядки, вот, которую провели на сцене. Вот. Встретились со всеми старыми друзьями и новыми. Поэтому настроение отличное. Погода ничего не портит. А далі дзвоник, який пролунав на Хрещатику, сповістив про старт всеукраїнського олімпійського уроку. Олімпійський урок проголошуємо відкритим. Молодці! За 9 років свого існування участь в олімпійському уроці взяли більше 2,5 мільйонів українців. Щоправда, на превеликий жаль, багато хто цьогоріч відмовився прийти на Хрещатик через негоду. Утім, усім справжнім поціновувачам спорту і дощ не став на заваді. Я думаю, що нашу спортивну сім'ю ніщо не може остановити. То желання, то любов к спорту, к олімпійському движению, которая есть у нас в стране. Я думаю, что даже дождь не может испортить нам настроение. Поэтому мы очень рады, что сегодня стартует олімпійський урок. Это урок, который несет олимпийские ценности в массы. Самое главное, делает и мотивирует молодежь заниматься спортом, физической культурой и воспитываться на олимпийских ценностях. На Киев, это не только административная столица. Это спортивная столица Украины. Мы имеем найкращие результаты на самых высоких змаганнях в світі. Але головне, що у нас є масовий спорт, фізична культура, і цей спорт стає все більш популярним. Я б сказав, що на це є сьогодні мода – бути здоровим, фізично розвинутою людиною, і ми як влада повинні це підтримувати, що ми робимо. Ми маємо показати молоді, що це дуже модно і престижно – бути здоровим, бути спортивним, займатися, ходити не на дискотеки, а ходити в спортивні зали, масово займатися спортом і отримати здоровий спосіб життя. А після офіційної церемонії відкриття усі охочі отримали змогу ближче познайомитися з різноманітними видами спорту. Загалом було понад 40 майданчиків, які представляли 75 видів спорту. Тенісом представляємо свій ДЮСШ центр. Ну от, дітям показуємо, як грати в теніс. Ну і приглашаємо всіх поіграти. Дітям подобається і, як не странно, нікого погода не напугало, и много людей, да. Я пришел, потому что я хотел поиграть. Там надо бегать, все, ну, очень активно. В футболе надо думать, там, для интереса. Ну, интересно играть в футбол, очень.
Даже еще лучше. Футбол надо играть при любых условиях. Серед видів спорту, які були представлені вперше, це ковзанярський спорт та водне поло. А по-справжньому відчували себе у рідній стихії представники плавання. Цим завдячують дощовій погоді. Вони робили імпровізовані забіги, тобто запливи. Я думаю, все одно заряджають ті емоції, які сьогодні тут на Хрещатику. Всі види спорту, багато з видів спорту сьогодні представляють свій вид. Це чудово, це цікаво. Люди ходять, дивляться і, можливо, візьмуть і всі займуться спортом з завтрашнього дня. Тут повинно бути, щоб продвигати спорт в маси, скажімо так, розвивати всі види спорту, щоб люди знали, інтересувалися цим. Я думаю, що це немаловажно. Були представлені на Хрещатику і неолімпійські види спорту, серед яких флорбол. Це вид спорту із ключкою та м'ячиком отримав неабияку популярність в останні роки, завдячуючи, зокрема, і таким акціям, як олімпійський урок. Це флорбол. Хокей в кедах, хокей в залі, його ще називають. Самий демократичний, самий доступний вид хокея. Хокей з м'ячиком. Місто шайби – пластиковий м'ячик, місто дерев'яної тяжелої клюшки – пластикова клюшка, площадка не на льду. Іграти з нього можна буквально в смысле везде. Есть события, вот такие открытия, популяризация, время мероприятий в городе Киеве, как олимпийский урок, время мероприятий, праздников дней городов в других городах Украины очень помогает развивать флорбол, привлекать внимание. Потому что через эту площадку сегодня пройдут десятки, даже сотни детей, которые попробуют, поиграют. И все они могут узнать о том, где находятся секции, к какому тренеру можно обратиться, где начать заниматься этим спортом. Сначала на любительском уровне, потом уже, может быть, на профессиональном. На екскурсію спортивними майданчиками завітав і президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка разом із спортивними чиновниками та видатними спортсменами. Окрім того, відвідав президент НОК і мобільну бібліотеку, розташовану на Хрещатику. Тут за допомогою QR-коду можна було завантажити книги в електронних форматах. А ось усі охочі почитати справжню олімпійську літературу могли завітати до Українського дому, де відбулася презентація проєктів «Олімпійська книга» та «Олімпійський куточок». Олімпійська книга та олімпійський куточок – це унікальні проекти Національного олімпійського комітету, які існують вже 3 роки. Акція «Олімпійська книга» знайомить дітей ближче із історією олімпійських ігор та розповідає про видатних українських спортсменів. Ребята, я хотів би, щоб ви читали, ізучали, учились і брали примір з цих видаючихся спортсменів, які знаходяться в цьому залі. А ось олімпійський куточок має завдання залучити якомога більше дітей до занять спортом. А тому навчальним закладам дарується спортивний інвентар та обладнання. Я буду займатися плаванням, щоб укріпити позвоночник. І, може бути, в будущем теж стати спортсменом. До того ж, презентація акції співпала зі ще одним важливим заходом – виставкою-форумом «Спорт і спортивна індустрія України». Діти повинні знати своїх героїв, батьки повинні знати, куди вони можуть віддати свого дитину, в чиї руки. Тому ця сьогодні виставка дає можливість узнати о багатьох видах спорту і де ними можна займатися. Тому я впевнений, що у нас виросте здорове, прекрасне покоління і майбутні успіхи українського спорту будуть також продовжуватися і будуть нові перемоги у наших спортсменів. Тут, як і на Хрещатику, усі бажаючі отримали змогу ближче познайомитися з різними видами спорту та навіть спробувати власні сили, наприклад, у кульовій стрільбі. Акція важлива в якому плані? Тому що йде популяризація видів спорту. Хто ще не знайомий і не знає види спорту, він тут може познайомитися з видом спорту, вибрати собі вид спорту і потім прийти і займатися. Організатори стверджують, талановитих українців багато. Є люди, які дійсно беруть винтовку і попадають з першого разу. Особливо чоловіки, які вміють утримати, попадають з першого разу. Жінка трохи посложніше, але є, які теж попадають. Допомагали долучатися дітям до спорту і видатні спортсмени, чемпіони та призери Олімпійських ігор. І хоча їх інколи не впізнавали, олімпійці не жалілися. На сьогоднішній момент у нас є пояс Володимира Сидоренка, який хочуть всі примерити, і підходять і міряють. Тому що вони вже подивляться, потрогають,
подивляться себе, спробують, от, і що їм сподобається, вони будуть, оце вони оберуть. Були тут також представлені і неолімпійські види спорту. І знову ж таки, спортсмени доводили, що найважливіше – це бажання. Якось чемпіон Європи одразу у двох, здавалося б, не пов'язаних видах спорту – джиу-джитсу та фітнесі. Іван Настенко. Все-таки є щось смежне, везде потрібно использовать хорошую физическую силу, хорошую физическую форму, но опять же уточню, что не одновременно. Фитнес – это был мой проект перед джиу-джитсу, перед большими соревнованиями по джиу-джитсу, там я стал чемпионом Европы. Сейчас же 2 года я полностью перешел в джиу-джитсу, параллельно занимаясь фитнесом, держа себя в хорошем тонусе, форме, и добился там очень хорошего результата, высокого. Сегодня представлены понад 50 олимпийских видов спорта. Важливо чому? Тому що відвідувачі, ми тішимося, що дуже багато дітей можуть підійти, знайти свою експозицію, познайомитися з специфікою кожного виду спорту. Діти можуть обрати той вид спорту, який їм цікаво. Батьки побачити певну специфіку, поговорити з спортсменами. Тут відомі спортсмени, чемпіони світу, чемпіони Європи. Зрозуміти, де можна займатися. Є розуміння, де знаходяться ті чи інші секції. Такий форум вже планують зробити щорічним. Щоправда, у першу чергу головне не кількість заходів, а якісний результат по їх завершенню. Вже будемо виходити не з чистоти проведення, а из того, сколько детей мы привлечем к занятиям спорту, и не только детей, а их родителей. Вот это главная наша цель. А если, конечно, от частоты будет зависеть, мы каждый месяц можем проводить, лишь бы люди занимались спортом. Катастрофа уже наступила. Да, нынешнее поколение страшно больные рождаются, детки. И об этом надо думать каждый день. И вот это мероприятие, и подобные завтрашние мероприятия, которые будут на Крещатике, необходимы. И как можно больше таких праздников спортивных, пропаганды спорта, чтобы дети ознакомливались с разными видами спорта, как-то это все должно входить в массы, в школы, в садики и так далее, и так далее. А тим часом знову повертаємося на Хрещатик. Тут якраз вирішили нагородити найкращих з кращих. Останнім часом стало вже доброю традицією, що кращих спортсменів місяця Національний олімпійський комітет вітає не в офісі, а під час виїзних заходів. Так цього разу честь бути нагородженою на головній вулиці столиці дісталася Юлії Прокопчук та її тренеру Андрію Руденко. Ми завжди учитываем график спортсмена. Когда спортсмен имеет много соревнований, то мы не стараемся его выдернуть с его календаря. Поэтому, когда появляется первая возможность, то таким образом подстраиваемся и под спортсмена, и под те мероприятия, которые проходят в этот период. Юлія Прокопчук отримала звання кращої спортсменки липня. Саме тоді вона на чемпіонаті світу зі стрибків у воду здобула бронзу. Спочатку не вірила, що нарешті омріяну медаль здобула. Потім не вірила, що стала кращою спортсменкою місяця. Я не ожидала, що це буде на Майдані. Ну, коли так, ну, я щаслива просто. Ну, я як би не вірила в це, але коли мені позвонили і сказали, що будеш спортсменкою місяця, було неожиданно, але приємно. Все-таки з першого разу не повірила. Ну, коли сказали, була удивлена, мені емоції були просто. Утім, недовго довелося Юлі тішитися нагородою традиційною статуеткою. Бо її для себе придивився чемпіон Європи зі спортивної гімнастики Олег Степко. Стверджує, у нього поки що така одна. Він ще хоче. У мене одна, буде дві. Я просто дорву тут, поміняю, тут зарисую, коротше, маркером. І напишу Олег Степко. Лучше, ну, нормально, улыбки, мені піде. Це ж июль? Да, июль. О, коротше, за універсіаду. Мені за універсіаду дає. Потім жартома обіцяє позичити у когось вересневу нагороду. Бо ж сам за неї поборотися на чемпіонаті світу не зможе. Отримав важку травму руки. Та на той неділі вийшов так, тренувальний процес був. І чисто якби, спорт і спортом, і маленька ошибочка вийшла. І немножко не попав пальцями на жертву. Обідно в тому, що год був удачний, в принципі. Чемпіонат Європи, універсіада. І я там серед по рейтингу, там, в принципі, можна було б вже боротися за медалі. І плюс я увеличив базу на присадок, в принципі, ну, були б шанси, так. Да. Вже вдало використали свої шанси юні олімпійці. З Європейського юнацького олімпійського фестивалю вони привезли 14 нагород, за що й отримали пам'ятні подарунки.
А тим часом розпочалося ще одне дійство, яке вже 6 років поспіль примушує глядачів втрачати дар мови – стрибки на Майдані. Ці змагання проводяться за ініціативи президента НОК України Сергія Бубки та входять до офіційного календаря змагань Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Цього року екстремальні погодні умови, злива не обіцяли спортсменам легкої боротьби. Це стало зрозуміло ще на розминці, коли і жердини ламалися, і спортсмени падали. Чуть погода підвела. Я в розмінці зламав шест. Та це в шестому, да, прилітало і розсечення, зараз поїдемо в больницю. Не попытки, а пытки, все правильно заметили. Сьогодні дуже тяжело було, ну, погодні умови дуже тяжело, сильний дощ був. Топ починався. Ви знаєте, екстремально дуже, але пригати можна. Така хвиля невдач продовжувалася і під час змагань. Кожен стрибок, а потім і приземлення примушували завмирати серця глядачів. Бо інколи після приземлення спортсмени опинялися на землі. Поїду, візьму льод, буду прикладувати, залізувати рани. На локоть, але там дівчинки з медпалатки там помазали якусь там мазю. Вроді нормально. Ну, нормально на пару часов, там узнаємо. Завтра узнаємо утром. Ось за таких погодних умов головна надія українських болівальників – бронзовий призер Олімпійських ігор у Пекіні Денис Юрченко зупинився на висоті усього 5 метрів 15 сантиметрів. Хоча стверджує, міг краще. Якщо я з 2000 року на такому рівні, звісно, приходилось неодноразово прыгати. І в дощ, і вітер в лицо. Тобто, в принципі, можна було боротися. Ну, сьогодні погода, видать, покрила, ну, якісь обставинства все-таки лічні. А інший українець Владислав Ревенко взагалі не зміг зробити третю спробу на висоті 5 метрів 30 сантиметрів, хоча намагався не раз. Третє, взагалі, тобто, навіть я хотів пробку поменять, потому что когда ставит, ну, ставил шест и показывал судьям, я ставлю шест, и шест выскакивает на мат сверху. То есть он не гнется у меня, а бросает меня наоборот обратно на асфальт. Я говорю, можно я поменяю пробку? Но они говорят, нет, у тебя минуты и все. То есть я даже пробку, ну, а я говорю, так дождь идет, говорю, тяжело ж прыгать. Ну, действительно очень тяжело. Тут ничего не успеешь, тут мокрый весь бегаешь. Ну, все равно не разрешили. На щастя, цього результату вистачило, аби Владислав отримав бронзу. Адже своїм конкурентам він поступився лише кількістю спроб. У результаті другим став німець Міхель Фрауен, а третім – Петр Лисик з Польщі. Загалом у змаганнях взяли участь 11 спортсменів з 5 країн світу. Олімпійський урок – це всеукраїнський захід. І дійство на Хрещатику – це тільки старт святкування Дня фізичної культури і спорту по всій Україні. Одним із перших підхопили естафету бровари. Там у місцевому училищі фізичної культури і спорту відбувся свій відкритий олімпійський урок. Ми вирішили провести цей урок на базі Броварського училища фізкультури, щоб діти, які тут навчаються, теж прийняли в ньому участь. І діти міста, 11 шкіл, і діти Броварського району теж, розумієте? От ви бачили цей захід, на якому було присутньо більше 1000 чоловік, в основному діти. Разом із олімпійським уроком тут провели і посвячення в олімпійці, і спортивні ігри. Це щось на кшталт веселих естафет, знайомих кожному школяреві. Третє і почесне місце посіли викладачі училища. Друге – другокурсники. А перше, відповідно, першокурсники. Да, у нас лідерів немає, в принципі. У нас всі рівні завжди. І, значить, у нас хороші тренери, але вони нас, видно, перевоспитали вже зовсім. Що ми у них виграли. Підтримували їх славетні олімпійці, серед яких Ірина Мерлені, Сергій Дзензерук та Сергій Бреус. Приїхали підтримати юних спортсменів, бо ці стіни для них наче рідні. Броварське училище кожного року випускає дуже багато чемпіонів Європи, світу з вільної боротьби. Я сама дуже часто приїздила у бровари, тренувалася, готувалася на чемпіонати світу, чемпіонати Європи. А на цьому наша програма добігає свого кінця. Олімпійський урок стартував, а відтак скоро буде і в твоєму місті. Тож не лежи на дивані, приходь і крокуй з нами. Вперед! На Олімп!